У селищі Шевченко проживає 1780 людей. І більша частина мешканців – це пенсіонери або громадяни, які вже невдовзі відправляться на заслужений відпочинок. Тож з питаннями до пенсійного фонду їм доводиться звертатися досить часто. Расстояние доехать до Покровска еще 12 километров. Действительно, пенсионный возраст – это тот возраст, даже то же самое не только расстояние, а и проплата проехать, заплатить с пенсии – это тоже накладно. Тепер шевченківцям буде значно легше вирішувати пов'язане з пенсійним забезпеченням питання. Сьогодні тут запрацював інтерактивний кабінет, у якому через скайп можна поспілкуватися із фахівцем управління пенсійного фонду. Для людей, які хотіли б задати якісь питання, замовити довідку, отримати відповідь щодо нарахування стажу, заробітної плати тощо. Ознайомитися з функціонуванням вже 7-го інтерактивного робочого місця, відкритого за межами Покровського пенсійного фонду, до селища Шевченка приїхала і секретар Покровської міської ради Ірина Сющенко. Сьогодні ми відкриваємо 7-е дистанційне робоче місце спеціалістів пенсійного фонду, що дозволяє нашим жителям, а сьогодні і поселку Шевченка, отримати консультації по скайп-зв'язі. Все обустройство нових робочих місць супроводжується, звісно, забезпеченням необхідної оргтехніки, розходи на приобретення якої взяв на себе міський совет. А ще Ірина В'ячеславівна поділилася планами з подальшого розвитку дистанційного обслуговування населення спеціалістами фонду. Так, учора між Покровською міською владою та керівництвом Пенсійного фонду України було підписано меморандум про покращення надання пенсійних послуг. Кроме увеличения количества дистанционных рабочих мест, еще и стационарные удаленные рабочие места. Включает в себя предоставление качественных услуг и специалистам пенсионного фонда и на базе центра надания административных послуг в той здании, которое строится на площади Шибанкова. А также в 2019 году предоставление пенсионному фонду отдельного здания. Как вы знаете, это больной вопрос для нашого пенсійного фонду. Незважаючи на складні погодні умови, можливість побувати на інтерактивному прийомі у спеціаліста пенсійного фонду викликала інтерес населення. Однією з перших завітала Маргарита Панчева. Хотілося узнати, з якого року я можу піти на пенсію. Хотілося. І ще питання такий. У мене 4 дитини, в общем, декретний відпуск входить, але у мене 3 декретних не оформлені були. Входять вони в стаж чи не входять? Входять, якщо ви не були в трудових відносинах з підприємством. Так. Якщо ви не робили це час, то підуть вони не доглядом за дитиною. Угу. Не працювала, да, от що я хотіла знати. Так, в онлайн-режимі люди дізнавалися, чи можуть розраховувати на перерахунок пенсії, коли виходити на заслужений відпочинок. Домовлялися про особисту зустріч із спеціалістами та замовляли довідки. Враження від такого спілкування позитивні. Для того, чтобы поехать и решить свои проблемы, ну не всегда я могу попасть, там очень много людей, особенно переселенцев. А вот теперь мне вы сказали, и теперь я, конечно, знаю свою проблему, и я могу теперь все это уточнить и выяснить. Все объяснили, все разъяснили. Очень приятно, что это я только первый раз попала и не знала, что это. Теперь разузнала, буду приходить почаще. Я не пенсионерка, но мне спасибо, что ответили на вопросы, которые я задавала. Я дуже осталась довольна. У подальшому в Шевченківській селищній раді планують відкрити повноцінний агентський пункт, де особистий прийом буде проводити спеціаліст пенсійного фонду. А поки кожен мешканець селища щовівторка з 8 до 12 години може отримати відповіді на свої питання за допомогою скайп-зв'язку.